За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті. В Україні знову чорний четвер. 29 травня у Луганську загинув український солдат Дмитро Шелемин. Він отримав вогнепальні поранення під час захоплення терористами військової частини. Сержанту було 22 роки. А по обіді трагедія сталася біля Слов'янська. Там бойовики обстріляли гвинтокрил з бійцями Національної гвардії. Загинуло 11 наших військових та генерал-майор Сергій Кульчицький. Одному нацгвардійцю вдалося вижити. Терористами з російської зброї ПЗРК був збитий наш гелікоптер, який якраз віз військових для ротації. Я прошу зараз, щоб ми стали для хвилини мовчання. Стрілянину у Краматорську та Слов'янську терористи почали ще з самого ранку. За словами речника штабу АТО Владислава Селізньова, антитерористична операція в четвер в цих містах не проводилася. А стрілянину влаштували між собою місцевий криміналітет і бойовики. У Слов'янську самопроголошена влада подейкує про евакуацію населення, каже керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук. Нас дуже насторожує той факт, що місцеві власті сообщили о вивозі сьогодні. После обеда группа детей, там порядка 200 человек, якобы в Артек, в Крым. У штабі АТО кажуть, наші військові готові створити спеціальний коридор для біженців із Слов'янська. Натомість побоюються, аби бойовики, прикриваючись дітьми та мирним населенням, не вчинили диверсій та терактів. А диверсії бойовики влаштовують чи не щодня, кажуть наші військові. На ніч на 29 березня під Донецьком українські силовики збили російський безпілотник. Апарат був нашпигований фото та відеокамерами. Також наші військові на борту знайшли капсулу з якоюсь хімічною речовиною. Її зараз досліджують у лабораторії. Ідентифікація вже пройшла, що модель збитого безпілотника, який використовувався терористами, відповідає моделі, яка производиться в Росії. Тим часом ситуація у Донецьку залишається напруженою. Центр міста під контролем бойовиків. Міська влада закликала мешканців не відвідувати середмістя. У мерії попросили людей не користуватися власним транспортом та по можливості залишатися вдома і не підходити близько до вікон.